Російська влада евакуює ще один район Курщини. ЗСУ просувається вперед. Над Курською АЕС знову лунають вибухи. Окупанти в очікуванні нового прориву ЗСУ. Що відбувається у Курській області, про це за мить. Ви на Фабриці новин, моє ім'я Наталія Мартинюк. Українські воїни показали докази знищення групи кадирівців у Курській області. Бійці 225-го окремого штурмового батальйону опублікували документи та нашивки бойовиків підрозділу «Ахмат». При цьому додали, що поки не визначили, кого саме із кадирівців ліквідували, а хто втік. Зауважу, що про успішний бій ЗСУ із «Ахматом» стало відомо 11 серпня. Тим часом українські військові шаленими темпами поповнюють обмінний фонд. За даними російських воєнкорів, ЗСУ взяли в полон на Курщині понад 2000 окупантів. І це число продовжує зростати. Бити росіян на їх території поїхали навіть деякі народні депутати. Зокрема, полковник СБУ Роман Костенко. Він записав звернення до спікера Ради Руслана Стефанчука прямо на кордоні. Поглянемо. Руслан Олексійович, я зараз знаходжусь перед Російською Федерацією. Вибачте вже, що без дозволу, але все-таки піду туди разом з нашими силами оборони, а потім уже напишу лист про відрядження. Слава Україні! Тим часом ЗСУ, ймовірно, вже дійшли до Львова Курської області. Один із військових записав відео біля відповідного дорожнього знаку. Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні! Місцева влада Большосолдатського району почала евакуацію жителів. Там проживає близько 10 тисяч осіб. Цей район розташований біля Суджанського, який уже нібито контролюють українські військові. Через брак інформації із зони боїв карта просування ЗСУ оновлюється із запізненням. Втім, аналітики Deep State вже підтвердили контроль української армії над Сучою, також ЗСУ звільнили Гуєво, Горналь, Гоголівку, Рубанщину, Нижній Клин та Ніколаєво-Дар'їно. Водночас Інститут вивчення війни показує більшу площу підконтрольну українським воїнам. За їх даними, ті розширили зону контролю у районі Слобідки-Іванівки, Тьоткиного, Гордіївки, Успенки, Вікторівки, Крем'яного і Журавлів. Крім того, ЗСУ наступають на північ і південь від Коренового, намагаючись обійти населений пункт. Зранку 13 серпня знову лунали вибухи над Курчатовим, де розташована Курська АЕС. Також українські сили показали кадри наступу у бік Любимівки. На них бійці танкового підрозділу 225-го окремого штурмового батальйону рухаються дорогами Курщини. На відео можна побачити також іншу гусеничну та колісну бронетехніку ЗСУ. Крім цього, ролик підтверджує використання авіації на цьому напрямку. Зокрема, над головами бійців пролітає український гелікоптер. Також у батальйоні показали момент закріплення на позиціях у районі населеного пункту Дар'їно. Давай, зайшов! Перший пішов! Стоп! На рюкзак наїхав. Давай, руку! Закривай! Ні, ще рюкзак снімай! Рюкзак ще! Все! Ні-ні-ні, ще! Давай, быстрее! Ну, здорово, ребята! Здорово, жінки! Героям слава! Слава Україні! Водночас спецпризначенці підрозділу «Браво Тім» показали кадри, зняті в центрі зайнятої Сучі. Схоже, місто повністю зачищене від росіян, адже пересуваються українські воїни спокійно і вільно. Центральна площа Сучі. Звісно, не обходиться без втрат. Через приліт російського FPV-дрону по українській бронемашині бійцям довелося екстрено десантуватися посеред дороги. На щастя, всі залишилися цілі. Їдемо.
Тим часом пропагандисти на російських каналах уже прогнозують нову операцію ЗСУ. Кажуть, вона буде більш масштабною і торкнеться в тому числі Кримського мосту. В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту – это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Які ще сюрпризи підготувало окупантам українське командування, покаже час. Стежте за перебігом подій разом із нами. Підписуйтесь на Фабрику новин. Дякую, що дивитесь. Побачимось.